Наша колега Наталочка Чинталян, яка тримає свою мужню руку на пульсі останніх подій, також долучилася до екологічної акції, тому і ви не будьте байдужі. А що треба робити, дивіться далі. Десятки екосвідомих українців зібралися на березі річки Дніпро, аби зробити ці узбережжя чистими. Хотіла б я сказати, але... Сьогодні прибирати виявили бажання одиниці, і то працівники рибохорони. Міжнародний день чистих берегів давно набув світового рівня. Екоакції проходять щороку у кожні треті вихідні вересня. Керівник Київського рибоохоронного патруля Володимир Мухін зізнається, завдяки таким заходам є можливість наголосити про проблеми засмічення узбережжя річок і водойм. Головна мета цієї акції – це привернути увагу як пересічного громадянина, так і органи державної влади, і, зокрема, Верховну Раду, щоб вона приймала, дійсно, дуже багато законів приймаються, але я вважаю, що закони пов'язані з сортуванням сміття, з утилізацією небезпечних відходів, з підвищенням штрафів відповідальності, вони якнайбільше зараз актуальні. За забруднення території законодавством України передбачено штраф у розмірі 170 гривень. Проте фактично неможливо доказати, хто саме викинув те чи інше сміття. Це і прикормки різного роду лишаються, саме пакети від них, пляшки лишають, недопалки. Зокрема, за дослідженнями науковців, розкладання скла у нас сягає 1000 років. Недопалка – це 3 роки. Поліетилен – від 200 до 500 років. Та й грошове стягнення не зупиняє порушників-відпочивальників. Ось зараз ми з вами можемо спостерігати приклад ганебного, можна сказати, відпочинку. Зазвичай знаходимо ось такі скляні пляшки, пластикові. Багато у нас поліетиленових пакетів. Ось, зокрема, про те, що ми говорили, он бачимо риб'ячий хвіст, тобто про те, що я говорив, що навіть в дане сміття запутується риба і вона гине. Фахівці розповідають, анонсували екоакцію в соцмережах, проте долучилися тільки працівники рибохорони. Напевно, через низький рівень екосвідомості українців. Ми вирішили самі перевірити, чи стежать за чистотою місцеві. Я зустріла місцевих рибалок. Подивимось, чи прибирають вони за собою сміття. Добре. Тут повно мусора. А за собою прибираєте? За собою я все время в кульочок слажу весь мусор після себе. А чому сьогодні не долучилися до акції? Ну, не знаю. Не захотіла? А мені нечого відповісти вам, якщо чесно говоря. Я от возле себе я собираю вам все, що є. Все остальное я ж не буду бігати по берегу, мені як-то... На толоці зібрали понад 30 мішків сміття, і це на протяжності 1 кілометра берегової лінії. Загальна вага сміття склала 1 тонну. Організатори наголосили, планують влаштовувати подібні екоакції не тільки одноразово, а вивести їх на державний рівень. Наталія Чинталян, Микита Шевцов. Правда тут лайв. Дякуємо усім за перегляд цього відео. Сподіваємося, що вам сподобався наш контент і обіцяємо, що правдива інформація завжди буде на YouTube-каналі «Правда тут». А мене звати Ангеліна Таран. В перервах між переглядами наших інтерв'ю варто підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк і написати приємний коментар.